Ось силовий блок керування правим ходом навантажувача Камацу FB1812. Це його кожух, це верхня плата контролера, це нижня плата, на якій суміщено блок конденсаторів і плата FET. Плата силових контактів чи блок силових контактів. Значить, помилка, яку видавав навантажувач на своєму екрані, це було 30-10 і 32-10-50-10. Що це за помилка? Отут пояснення написано, що стосується контролера системи пересування, тобто контролер, який відповідає за лівий і правий хід переміщення. А саме проблема, тобто поломка, це коротке замикання в FET. Тепер, що це таке? Плата FET. Дивимося сюди. Ось схематичне зображення верхньої плати, плати контролера. Ось тут три роз'єми, які йдуть, підключаються до кабелю, який вже розходиться по всій машині. А зверху от такі роз'єми G1, G2. G1 це якраз роз'єм, який йде з плати, логічної плати, тобто з плати керування, з електронної плати на модуль FET. Причому два таких роз'єми, які йдуть на модуль FET, G1 і G2. Ось вони зверху відносно цих роз'ємах, великі роз'єми розташовані на платі. Далі йдемо сюди. Бачимо, плата контролера, он сам контролер. Ось роз'єми до кабелів, до датчиків, там, до виконавчих механізмів. Ось ці роз'єми, про які говорилось раніше. Ось оце менший роз'єм на 6 пінів і більший на 11 пінів. Вони через косу переходять от такий великий роз'єм і в малий на два штиря. І оця плата підключається до цієї чорної коробки через оці роз'єми на оці розетки. Ось оце і є плата FET, плата силових транзисторів, які забезпечують комутацію сильного високого струму, який потрібен, щоб заряджати, перетворювати із сітки, із мережі 220 там, чи 360, точніше, на зарядку батареї. Ось оцей блок займається якраз комутацією. І це схоже на правду, що ці польові транзистори, які виступають електронними ключами і комутують сильні струми, це вони, як правило, в таких системових з часом і виходять з ладу, там вони не вічні. Ось цю верхню кришку можна зняти, відкрутивши шурупи. Ось вона знімається. А далі вже така м'яка розборка закінчується. Далі не передбачено знімати оцю частину, верхню плату, витягувати, тому що так вона влаштована. Ця
ця зборка транзисторів не передбачена для того, щоб її розбирати. Але робити нема що, скільки знаємо по помилках, що проблема всередині, то довелося так відламати, зірвати оцю верхню плату. І оці всі роз'єми, які заходять всередину через контактні групи, ось вони шариками голові припою позначені. Ось тут вони розподіляються, через штирі підключаються там в певних точках до силових транзисторів, до зборки цих силових транзисторів, і цими контактами керують ключами. А самі транзистори вже перемикають сильні струми. Ну, тут видно, що цю зборку із польових транзисторів зроблено так, що вона ремонту не підлягає, вона вся там сильно щільно запакована, так напів. В ручному режимі це все спаяно. Ось з'єднано з силовими клемами через такі багаточисельні дрібні роз'єми, щоб розподілити силу струму на менше, щоб менше грілося, щоб метал зекономити. Такі штуки не ремонтуються, одним словом. Тому закриваю це і буду мати головняк, щоб це все повернути в попередній стан, ці всі штирки підпаяти назад до точок на силовій зборці. І щоб відстань цих проводків була мінімальною. От збоку стоїть таблиця з індексом цієї зборки. Називається FM600TU07A. В Україні її не продають, тільки по передоплаті замовлення, поперед замовлення. 10 штук треба замовляти, одним словом, варіант нереальний. Навіть ціну не виставили. Типу, замовляйте 10 штук, тоді будемо рахувати, яка ціна буде від імпорту. В Росії тільки знайшов конкретну ціну, там і то написано від 25, та від 23 тисяч рублів. Це, мабуть, від означає, що теж треба велику партію взяти. А якщо одну штуку замовляти, то явно буде. Якщо вони взагалі одну захочуть завозити, одна штука буде дурні гроші коштувати. Тому не те, що ремонтувати, а й купувати таку зборку, цю чорну коробку, нерентабельно. Вже, мабуть, варто весь блок замовляти в цілому, щоб була якась гарантія в тому, що він робочий буде. Поки що так.